Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня Міністерство закордонних справ України раптово прозріло. Заступник міністра Олена Зеркаль публічно заявила про необхідність розірвати великий договір про дружбу між Росією і Україною через грубе порушення Росією його основних положень. І це, вдумайтесь, на п'ятому році війни. А у 2014 році, коли Комітет у закордонних справах розглядав питання про денонсацію цього договору через російську агресію, та ж сама пані Зеркаль від імені МЗС виступала проти. Так само МЗС не підтримала тоді і нашої з Олегом Ляшком ініціативи про визнання Росії країною-агресором. Ми оприлюднили нещодавно копії тих ганебних листів МЗС, адже архіви не горять. У 2015 році Верховна Рада спромоглася таки прийняти постанову про визнання Росії державою-агресором. Однак так званий договір про дружбу, співпрацю і партнерство між Росією і Україною є чинним і досі. Багато українців дуже здивуються, що згідно діючого договору стосунки між Україною і Росією і досі визначаються як стратегічне партнерство. Неприпинена дія навіть найбільш одіозних статей цього договору. Так само абсолютно ненормально, що на п'ятому році російської агресії з 451 міждержавної угоди між Україною та Росією розірвано лише 44 угоди. Це є ознакою бездіяльності та некомпетентності керівництва Міністерства закордонних справ, якому було доручено здійснити повну інвентаризацію правової бази наших відносин з Росією. Який результат роботи МЗС ми маємо? На п'ятому році війни розірвано менше 10% договорів з державою-агресором. Причому найбільш шкідливі угоди з Росією про співробітництво у військовій галузі, в галузі воєнної розвідки, в організації військових міждержавних перевезень та в охороні секретної інформації були денонсовані у 2015 році за ініціативою та наполяганням саме фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Некваліфіковані лицеміри на чолі Міністерства закордонних справ не здатні бачити на кілька кроків уперед і діяти на випередження. Вони лише пливуть за подіями, через що Україна має вкрай слабкі позиції на міжнародній арені, переважно як принижений прохач. І попри увесь галас влади, прийняття учора під приводом реформи дипломатичної служби кланово-лобійського і цинічного щодо громадян закону про дипломатичну службу, він не змінить ситуацію на краще. Сильну і результативну зовнішню політику Україна отримає після приходу до влади команди Олега Ляшка. Дякую. Будь ласка, Валерія Заружко запрошується до слова.